Сьогодні біля Міністерства регіонального розвитку зібралися десятки протестувальників, яких держава у прямому сенсі кинула на квартири. Усі вони – учасники програми під назвою «Доступне житло 70/30». Люди заплатили за квартири 70% вартості, але помешкання так і не отримали. Більш того, тепер не можуть забрати їх гроші. Програму 70/30 ці люди називають не інакше, як державним лохотроном. Сьогодні цих всіх людей обдурили, так як і мене. Всіх нас обдурили. Півроку тому усі вони заплатили по 70% від ціни квартир. Решту мала додати держава, але грошей не знайшла. У моїй квартирі проживають моя із трьох молодих сімей, в якій є малолітні діти, є інвалід другої групи, який 27 років працював у зоні відчуження, який сьогодні є хворий практично в лікарні. І ми збирали ці гроші, тому що є малолітні діти, три сім'ї, 30/70, продавши все, залізши в борги. Загалом квартири не отримали 164 сім'ї. Більшість родин брали кредити і наразі змушені їх виплачувати. Ми планували трьохкомнатну, ми взяли ще кредит. Ко всім тим деньгам, що ми вложили, ми ще взяли кредит і вже почали виплачувати кредит. Наразі люди зіштовхнулися зі ще однією проблемою. Банки, куди вони перерахували свою частину грошей на квартири, почали банкрутіти. Саме ці фінансові установи їм рекомендували чиновники. У Південкомбанку наші гроші лежать і теж знову проблема. Ми їх ні зняти не можемо, нічого, так як Південкомбанк визнано банкрутом. Як так вийшло, що люди лишилися без квартир і грошей? Чиновники пояснюють просто, у держави немає коштів на цю програму. У кінці березня, коли приймався секвестр бюджету Верховної Ради, асигнування по програмі скоротили до нуля. Повністю. Переговори із чиновниками тривали більше години і закінчилися традиційно. У Мінрегіонбуді пообіцяли вирішити проблему протягом 2 тижнів, але попередили, що на усі грошей не вистачить. Невідомо, де людям дадуть квартири і якою буде їхня нова ціна. Нам запевнили, що є зекономлені кошти по програмі, ті, які не були задіяні, по програмі 13/3. Тобто це пільгове кредитування. І начебто вони обіцяють цієї програми виділити лише, там є наявних 15 мільйонів, а потрібно 21. Тобто не вистачає ще 6 мільйонів. Де шукатимуть ще 6 мільйонів – не ясно. У будь-якому разі люди планують нагадати чиновникам про їхні обіцянки рівно за тиждень.